Вітаю в етері Суспільного ток-шоу «Виборчий округ. Місцеві». Сьогодні продовжуємо знайомство із кандидатами в депутати Черкаської міської ради. Кожна партія на рівних умовах представить свою передвиборчу програму і команду, яка йде до міської ради. Також до участі ми запрошуємо експертів, які запитують політиків про діяльність їхньої партії. Експерт сьогоднішньої програми – доктор політичних наук Євген Васильчук. Вітаю вас. Вітаю вас, пані Мар'яно, і вашого мінітої телеглядачі. На початку пропоную коротку інформацію щодо цьогорічних місцевих виборів до Черкаської міської ради. Черкаси поділені на 6 територіальних виборчих округів. За даними Державного реєстру, орієнтовна кількість виборців у Черкаській міській раді – 213 181. 20 політичних партій висунули своїх кандидатів у депутати до Черкаської міської ради. Загалом від цих партій балотуються 738 кандидатів у депутати. З них 25 жовтня черкасці обиратимуть 42 депутатів до міської ради. До Черкаської міської ради балотуються представники політичної партії «Європейська солідарність». Переглянемо візитку партії. Політична партія «Європейська солідарність». Дата заснування – 5 травня 2000 року. Попередні назви. Політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Солідарність». Політична партія «Національний альянс свободи та українського патріотизму» – «Наступ». Політична партія «Всеукраїнська партія миру і єдності». Керівництво партії – Порошенко Петро Олексійович. Топ-6 кандидатів від партії на місцевих виборах 2020 року до Черкаської міської ради. Красюк Віталій Анатолійович, Семиз Андрій Олександрович, Савенко Олександр Сергійович, Рубан Сергій Леонідович, Батир Руслан Анатолійович, Бандура Інна Валеріївна. У студії кандидат у депутати Черкаської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність» Сергій Кудактін. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, ви маєте 2 хвилини на самопрезентацію. Тобто розкажіть, хто представляє вашу команду у виборах до міської ради. Йти по топ-6 або перша п'ятірка, як ви бачите? По топ-6. Тоді ви йдете ще раз, тому що це не перша п'ятірка була. Це топ-6 був. Да, Віталій Красюк, успішний управлінець. Дуже грамотна людина, працює в аграрній сфері, має дуже багато напрацювань по зміні нашого міста, активний учасник усіх суспільно-політичних процесів, які проходили в державі, активний учасник Автомайдану, людина, яка переживає за місто Черкаси і хоче, щоб місто Черкаси розвивалося за найкращими європейськими зразками. Андрій Семис, фаховий юрист, помічник народного депутата. Вже багато років керує приймальною народного депутата Ірини Геращенко, тому знає проблематику людей з перших вуст. Дуже багато соціально значних питань, особистих питань людей він вирішив за ці роки. Олександр Савенко, депутат міської ради, він фахово знається на питаннях житлово-комунального господарства, фахово знається на питаннях допомоги вирішення земельних питань воїнам АТО, людина, яка на свій молодий вік дуже і дуже фахово відноситься до будь-яких питань управління містом. Він депутат вже не першої каденції. Далі Руслан Батир. Військовий, учасник АТО, прикордонник, який хоче навести лад в місті, якого дуже багато воїнів АТО і спілок АТО підтримали, людина честі, характеру і гідності. Інна Бандура, управлінець, керівниця одного з найбільших наших торгово-розвивальних центрів Хрещатик Сіті вже багато років, має декілька вищих освіт, зараз здобуває MBA освіту, тобто дуже фахова людина, яка хоче розвивати економічну привабливість міста і заводити в місто інвестиції. Хто шостий був? Це ви згадаєте. І час закінчився. Назвіть 5 головних пунктів передвиборчої програми політичної партії «Європейська солідарність». Також маєте 2 хвилини. У нас один головний пункт – це перетворити Черкаси в європейське місто. А вже ця теза, вона в себе включає дуже багато різноманітних пунктів, і в 5 їх не вмістиш. Що для нас європейське місто? Перш за все, європейські Черкаси для нас – це місто з нульовою толерантністю до корупції. Чому ми починаємо з корупції? Тому що
з 15-го року, коли відбулася реформа децентралізації, місто Черкаси отримало шалені кошти до бюджету. Але ми бачимо, що ці кошти вони йдуть не на розвиток міста, вони йдуть на їх проїдання. Ми бачимо завищені цифри на асфальт, на плитку, на все інше. Ми бачимо там сотні кримінальних справ, ми бачимо обшуки постійні в міській раді, ми бачимо замовні вбивства, ми бачимо якісь кримінальні розборки. Чому це? Тому що корупція прийшла з великими грошами, в місто Черкаси прийшла велика корупція. Звичайно, ми будемо просто викорінювати її кальоним железом, як то кажуть. Друге. Інфраструктура міста. Це питання, яке включає в собі комунальну інфраструктуру, транспортну, інфраструктуру громадських просторів. Місто повинно бути прихильним до людей. Люди повинні в місті відчувати комфорт. Люди повинні користуватися комфортним громадським транспортом. Люди повинні користуватися комфортними, якісними медичними послугами. І медичні послуги, вони ж в себе включають не тільки там закупку якогось нового обладнання. Потрібні кадри, потрібна комплексна медична програма по підтримці молодих кадрів і залученні сюди фахівців з усієї України. Повинні бути муніципальні надбавки медикам, повинно бути службове житло медикам, які зголосилися працювати в Черкасах. Це комплексно. Це і інфраструктура шкільна, і дошкільних навчальних закладів. Тобто європейські Черкаси – це цілий комплекс, який ми будемо, цілий комплекс мір, який ми будемо втілювати в життя. На черзі запитання від експерта. Євгене, будь ласка. Дякую. Шановний пане Сергію, моє питання стосуватиметься ваших передвиборчих гасел. Я хотів би їх нагадати. Це справедливі тарифи, безпечне місто, європейські парки та сквери і Кудактін, ваш європейський мер, тобто наш. Але деякі факти породжують сумніви у спроможності виконати ці задекларовані гасла. Так, щодо справедливих тарифів. Хочу нагадати, що під час президентства вашого нинішнього політичного лідера пана Порошенка тарифи хвилеподібно зростали мало не щоквартально, і багато наших громадян були змушені звертатися за субсидіями. Сам факт звернення до субсидій свідчить про те, що населення бідніє. І крім того, Деркач, народний депутат, свого часу оприлюднив записи розмови, з яких випливало, що Міжнародний валютний фонд вимагав підняти тарифи на 75%, а вже доповіли, що підняли на 100%. Далі, безпечне місто. Загально відомо, що ви є власником рекламного бізнесу в місті Черкаси, так? Вам належить, здається, 109 бігбордів, так? Пригадуєте факт, як у 2015 році один із бігбордів, який розташований у центрі міста, упав, так? Травмувалося 7 осіб, з них були діти. От. І що стосується далі вашого рекламного бізнесу, як повідомляє видання 18.3.0, станом на жовтень цього року ви та афілійовані з вами бізнес-структури заборгували місцевому бюджету майже 5 мільйонів гривень за фактичне користування комунальним майном землею. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви виконувати в повному обсязі задекларовані вами гасла, чи у разі здобуття депутатських мандатів ви банально плануєте використовувати їх для вирішення своїх матеріальних інтересів і радувати нас, ваших виборців і користувачів соціальних мереж, фото з курортів Новарадеро, Комо та інших, географії всієї не пам'ятаю. Дякую. Скільки? Ви задали стільки питань, що за одну хвилину їх явно не відповісти. Як ви будете виконувати? Ні, дивіться, ви ж маніпулюєте. Наприклад, ви згадали там про якийсь борг, так? Але ж ви, наприклад, ви ж не згадали історію цього боргу, ви ж не згадали, що нам неправомірно не продовжили дозволи, ви не згадали, що ми виграли 3 верховні суди у міської ради. І весь цей час ми боролися за те, щоб нам з нами уклали договори, по яким ми мали змогу платити, тому що ми не могли фізично платити. Більше того, за весь цей час не змінився жоден директор і керівник підприємства, хоча я мог відійти в сторону, і ви б зараз мені б не задавали цього питання. І ми дійшли до кінця, ми виграли всі суди, ми змусили міську раду виконати свої зобов'язання, і зараз ми в процесі погашення цього боргу. Тому тут питання у вас трохи не по темі безпечності міста. Далі, що там ще у вас було? Бігборд впав, порушені технічні умови експлуатації вашого боргу. Ви впевнені в цьому? Пане Іване, у нас час вичерпано на відповідь, ви можете прокоментувати дуже коротко.
Давайте я прокоментую. Для того, щоб казати, що борт впав за порушення правил технічної експлуатації, у вас повинен бути якийсь висновок. Я питаюсь, ви чим керуєтесь? Ви ж експерт, доктор політичних наук. Я не експерт з експлуатації бігбордів. То я б хотів, щоб ви задавали питання політичні, а не технічні. Тому що, якщо вам цікаво, я вам покажу висновки. До наступного запитання, яке будуть задавати жителі нашого міста. Увага на екран. Запитання від черкасців. Ділиться земля серед мешканців міста. Учасникам бойових дій, ветеранам, інвалідам вона не достається. Достається тільки там дуже близьким людям до влади. То питання таким чином, чи нова влада буде звертати увагу на проблеми дійсно ветеранів, виділяти їм земельні ділянки. Запитання, чи буде звертати уваги нова влада на проблеми ветеранів і виділяти їм земельні ділянки? Звичайно, але ви знаєте, ми багато спілкувалися з ветеранами АТО щодо цієї проблематики. І, в принципі, багато хто з них і розуміє, що, наприклад, землі в місті не вистачить на всіх. Я особисто після спілкування і після консультації з ними зрозумів, що набагато буде ефективніше – це грошові компенсації. Більше того, я вам скажу, що зараз оце питання виділення ділянок воїнам АТО, воно теж стало досить таким корупційним. Тому що одним людям, умовно кажучи, виділяють в садах, ну, ви знаєте, де це, да? А одним в Соснівці. Хтось там, якщо захоче ту землю продати, він отримує, умовно кажучи, там $3000, а хтось 50. І от мене питання, яким чином відбираються ті люди, які отримують землю в Соснівці? Тому що наші ветерани розказують дуже багато різних цікавих історій, цікавих в лапках, як попадають туди ці люди. Тому цей процес повинен бути прозорим, всі повинні бути в однакових умовах і, можливо, перейти до грошової компенсації. Дякую. Наступне запитання – це виклики. Зараз ви на екрані побачите 6 цифр. Можете обрати будь-яку з них. 6. Цифра номер 6. Під цією цифрою маємо запитання щодо інфраструктури. 12 грудня 2019 року Черкаський міськвиконком проголосував за транспортну реформу, яка передбачає нову схему маршрутів, диспетчеризацію та електронний квиток. Як ви бачите реалізацію транспортної реформи у Черкасах? Транспортна реформа – це таке, знаєте, таке поняття, яке хто тільки у нас не експлуатував у владі. Але реформа, вона передбачає в собі комплексний підхід. Я вам скажу так, що по великому рахунку мені все одно плачу я, умовно кажучи, там електронним квитком або готівкою, якщо я їду в маршрутці, у якої відпадають колеса або двері. Ніхто не каже про оновлення рухомого складу. У мене запитання, чому нашим перевізникам договори продовжують тільки на рік? Чому? Який перевізник буде брати кредит і купувати дорогі великогабаритні автобуси з низькою підлогою, з можливістю туди людей з інвалідністю, які можуть туди заїхати, або мами з колясками? Хто буде брати кредити, якщо у нього договір на рік? Ми повинні оголосити конкурси, довготривалі, щоб сюди могли зайти і представники великих компаній, можливо, навіть з інших міст, які прийшли б сюди під муніципальні гарантії, що вони будуть працювати не один рік, і привели за собою оновлення рухомого складу. А ваша позиція ясна. Видання «Про головне» 17 червня у своїй статті цитує слова колишньої членкині партії «Європейська солідарність» Любові Майборди. Цитата. «Особисто я, член Ради міської організації, знаю тільки 6 членів партії у Черкасах. Як наслідок, маємо профанацію партійної діяльності. Вступ до партії ЄС заблоковано, партійні списки відсутні, партійні квитки відсутні, збори не проводяться». Прокоментуйте, будь ласка, ці слова Любові Майборди. Давайте я не буду казати, що брехня, але це неправда. Це неправда, вона вже давно не є членом Ради міської організації. Жодного запитання від неї про наявність зборів або протоколів зборів. До речі, ці питання я ж її задавав в обличчя, вона уходить від питання. Я думаю, що це просто інформаційне кілерство з її сторони. Я її конкретно питав, пані Любов, а як ви можете казати, що не проводяться збори, наприклад, збори, якщо ви не є делегатом зборів? Як ви можете казати, що не проводяться засідання Ради, якщо ви не є членом цієї Ради? Як ви, вона ще казала, що там не обрала
не було обрання делегатів на всеукраїнські конференції партійні. Як ви можете казати, якщо ви не є делегатом цих конференцій? Ну, тобто людина, яку я особисто бачив там в партійному офісі два рази, після виборів 2015 року, і ще один раз вона заходила, вона почала чомусь обливати брудом партію. А потім ми її бачимо на фотографіях команди «За майбутнє». Ну, то ми розуміємо, що вона просто знищувала своїх політичних конкурентів, і це вже, мабуть, її 10-та чи яка партія, в якій вона вже буде, це «За майбутнє». Ось моя позиція по Любові Майбереді. Дякую. Остання рубрика – це «Бліц на знання Черкас». Маємо одну хвилину на те, аби задати запитання і відповісти. Готові? Готові. Скільки виборчих округів у Черкасах? 6. Яка вартість проїзду в тролейбусі? 4 гривні. 3. 3. Назвіть адресу Черкаської міської ради. Байда Вишневецького, 36. Правильно. Скільки театрів у Черкасах? 1, 2 або 3? Театрів? Так. 2. 2. Правильно. Назвіть рік відкриття парку «Перемога». Це 1975, 1976 або 1977? 75. Правильно. Скільки черкасці платять за куб води водоканалу? Приблизно. За куб води водоканалу не скажу. Але багато. 12 гривень 62 копійки. Скільки кілометрів узбережжя Дніпра займають Черкаси? 17, 15 або 19? 15. Трохи більше, 17. 17. Скільки виборців у Черкасах? 213 тисяч з копійками. Правильно. На цьому час вичерпано. Я вам дякую. Дякую вам. До Черкаської міської ради балотуються представники політичної партії «Наш край». Переглянемо візитку партії. Політична партія «Наш край». Дата заснування – 23 серпня 2011 року. Попередні назви – політична партія, блокова партія. Керівництво партії – Мазурчак Олександр Володимирович, Кісе Антон Іванович, Шахов Сергій Володимирович. За даними Центральної виборчої комісії, перші 6 осіб загального списку партії на місцевих виборах 2020 року до Черкаської міської ради. Нужний Анатолій Анатолійович, Товстоп'ят Олексій Іванович, Звіряка Олексій Михайлович, Синявська Лариса Іванівна, Брильова Галина Володимирівна, Лактіонова Ольга Валеріївна. Партію «Наш край» сьогодні в цій студії ніхто не представляє. Ми запрошували кандидатів у депутати Черкаської міської ради від цієї політичної сили, проте на прямий ефір вони не прийшли. Тож наступним гостем буде представник політичної партії «Слуга народу». Переглянемо візитку партії. Політична партія «Слуга народу». Дата заснування – 31 березня 2016 року. Попередні назви – політична партія – партія рішучих змін. Керівництво партії – Корнієнко Олександр Сергійович. Топ-6 кандидатів від партії на місцевих виборах 2020 року до Черкаської міської ради. Маслянко Оксана Анатоліївна, Ворончук Олег Валентинович, Волошин Анатолій Іванович, Дудка Сергій Володимирович, Чуприна Тетяна Володимирівна, Гордієнко Вікторія Сергіївна. У студії кандидат у депутати Черкаської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Василь Мойсієнко. Вітаю вас. Добрий день. Пане Василю, починаємо знайомство з партією із самопрезентації. Тож маєте 2 хвилини, аби представити нам команду, яка йде до Черкаської міської ради. Шановні телеглядачі, дозвольте мені презентувати команду Віталія Ільченка, яка йде до Черкаської міської ради. Тільки що ви бачили презентацію перших номерів з 6 округів, які балотуються до Черкаської міської ради. Хочу також проінформувати, що до першої п'ятірки нашої партії входить, крім мене, Оксана Мєліхова. Також до цієї п'ятірки входить Сергій Прядка, Анастасія Чубіна і Каріна Абрамова. Тобто до першої п'ятірки входять особи, які вже мають певний досвід політичної діяльності, були депутатами місцевих рад, також це лікарі, громадські активісти, представники інших професій. Хочу також зазначити, що до нашого списку входять в тому числі підприємці відомі, такі як Юрій Каталуб, Віталій Прядка та інші. Ця команда бере
для себе важливі завдання щодо реформування міста і проведення кардинальних змін, які сприятимуть творенню міста успіху. Наступна рубрика – це презентація програми політичної партії. Будь ласка, також маєте 2 хвилини. Дякую. Хочу зазначити, що програма партії була обговорена на стратегічних сесіях, які проводились ще кандидатами на посаду різних рівнів. Відповідно, розроблені основні стратегічні цілі розвитку міста. Серед них акцент робиться на розвитку інфраструктури міста. По-друге, це створення безпечних екологічних умов. Наступне – це створення умов для розвитку соціального сектору, в тому числі освіти, медицини. Також акцент робиться і на соціальному захисті. Ми плануємо впровадити карту Черкасія, яка буде поширена на старше покоління, це ті містяни, яким понад 70 років, а також соціально незахищені категорії, студенти, школярі тощо. Також в програмі партії акцент робиться на підконтрольності влади, на аудиті процедури утворення тарифів тощо. Тобто комплексний підхід, який сприятиме тому, що Черкаси будуть комфортним містом для містян, для тих громадян, які прибувають сюди з туристичною, іншою місією. Тим паче враховуючи географічне положення міста, тому що Черкаси – це фактично місто, яке розташоване поряд з столицею нашої батьківщини. На черзі запитання від експерта. Дякую вам. Шановний Василь Миколаївич, моє питання буде стосуватись одного з ваших передвиборчих гасел – це Черкаси – місто без корупції. Є таке у вас гасло? Так. Добре. Наскільки я розумію, то корупція – це не лише отримання неправомірної вигоди, а й надання переваги за певних умов. Так? А також може розглядатися корупційним діянням, як підпорядкування близьких родичів у системі державної служби або в органах місцевого самоврядування і так далі. Мабуть, не є секретом, що на кафедрах вишу, в якому ви працюєте, і керівником, одним з керівників якого ви є, на окремих кафедрах склалися сімейні, династичні відносини, де батько є завідувачем кафедри, син може бути заступником або доцентом кафедри і таке інше. Процедура заміщення вакантних посад науково-педагогічних працівників, згідно з законодавством, передбачає конкурсний відбір. Скажіть, будь ласка, як можна забезпечити прозорий, відкритий конкурс, коли родичі голосують за родичів? І хочу вам нагадати, що в 2017 році я не з власної волі став учасником такого шоу. Ось документ. Регламент передбачає вам коротке підписано. Запитання. Дякую. Як ви будете долати корупційні ризики в місті, якщо ви не подолали Дякую. Ще у себе? Питання, воно дещо некоректне, тому що є там певний конфлікт між експертом і головою конкурсної комісії. На той момент головою конкурсної комісії був я. Хочу зазначити, що законодавством про вищу освіту чітко виписана процедура проведення конкурсу. Будь-яка особа, яка за кваліфікаційними характеристиками відповідає тій посаді, яка виноситься на конкурс, вона може брати участь в конкурсі. В цьому конкурсі, до речі, брав і пан Євген. Я особисто дотримався всіх процедурних моментів, в тому числі відвідав лекцію, ознайомився з його послужним списком. І в тому числі був прихильним до того, щоб зазначений працівник був прийнятий на роботу. Зрозуміло, що питання там династичності і питання корупційних ризиків є дискусійним, в тому числі в системі освіти, тому що досить багато коротко працівників. Можете прокоментувати. Коротко, буквально кілька секунд. Мене все ж таки цікавить, як ви будете долати корупційні ризики і корупційні клани в місті, коли ви ще не справились із завданнями в своєму рідному виші? Спочатку ведіть, впровадьте демократію в себе вдома, як Курт казав. Добре. Я вважаю, суб'єктивна оцінка. Давайте перейдемо до наступного запитання. Вона стосується в більшій мірі проблеми закладу конкретного вашого конкурсу, тому я вважаю, що це питання некоректне. Запитання від виборців, яке ми можемо побачити на екрані.
з'явиться Юніт Сіті в Черкасах. Юніт Сіті як містечко для айтішників зі своїми офісами, кафешками, іншою інфраструктурою. Дякую за питання. Я особисто знайомий з Василем Хмельницьким, він черкащанин. Він є автором ідеї створення подібного центру розвитку IT. І я знаю, що є пропозиція, в тому числі від Черкаської обласної державної адміністрації, щодо використання бізнес-інноваційного центру Черкаського національного, який розташований в центрі міста, для використання під подібний заклад. Наступною рубрикою є виклики, що стосуються різних сфер життєдіяльності міста. Цифра 6 уже зіграла, один. Тому оберіть ще раз. Один. Цифра номер 1 означає благоустрій. Через навантаження на колектори та зношеність стаються пориви у мережах водовідведення Черкас. У лютому 2019 року через порив колектора на околиці Черкас підтопило 2 будинки. В південно-західному мікрорайоні Черкас в липні обвалився колектор через зливу. Друге проваля ґрунту виявили на перехресті вулиць Героїв Майдану і 30-річчя Перемоги. І третє біля об'їзду вулиці 30-річчя Перемоги. Як бачите вирішення цього питання? Проблема колектора – це досить така складна проблема, враховуючи те, що він, по суті, перебуває у власності відкритого акціонерного товариства «Азот» і в користуванні міста. Так? Зрозуміло, що місто має фінансовий ресурс, але тут необхідно поетапно вирішувати цю проблему, тому що зношеність і тепломереж, і проблема колектора – це досить складна проблема, яка поетапно має вирішуватись, на мою думку. Комітет виборців України проаналізував експертні висновки Міністерства фінансів щодо законопроєктів, поданих народними депутатами під час карантину. За їхніми даними, найбільше нереалістичних законопроєктів зареєстрували депутати фракції «Слуга народу». У серпні під час презентації регіонального плану розвитку Черкащини та представлення команди «Слуги народу» представники партії обіцяли запустити швидкісний потяг «Інтерсіті Черкаси-Київ». Як плануєте виконувати обіцянку і за рахунок яких коштів? Хочу зазначити, що перед призначенням голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Івановича Сергійчука, він озвучив цю ідею на засіданні Кабінету міністрів. Тобто алгоритм виконання цього завдання, він є. І, власне, сам факт запуску відповідно потягу Черкаси-Сміла, ну і далі, відповідно, реалізація цього проєкту цілком реальна. Я не вважаю, що цей проєкт не може бути реалізованим. На черзі гра із кандидатами у депутати – бліц на знання міста Черкаси. На запитання та відповіді маємо 1 хвилину. Тож, яка висота Михайлівського кафедрального собору, найбільшого в Україні? 79, 72 або 82 метри? Ну, висота 74 метри. Я маю дані за 72 метри. Ну, 72-74. Офіційні дані в Вікіпедії 74 метри. Найвища фактично в Україні і друга в Європі. Цей будинок в Черкасі називають «Блакитний палац». Як його офіційна назва із 19-го століття? Готель Слов'янський. Правильно. Назвіть рік створення Черкаської області. 1950... 7 січня 1954-го. Правильно. Скільки наразі депутатів у складі Черкаської міської ради? 42. Правильно. Яка назва головного стадіону Черкас? Черкас-арена. Правильно. Скільки людей проживає у Черкасах? 274 682 особи. 276. Перепис 2019 року. Це за даними Головного управління статистики 276 тисяч. Дякую вам. У нас є розбіжності, пам'ятаєте. Дякую. Наступним гостем буде представник політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Переглянемо візитку партії. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дата заснування – 16 жовтня 1995 року. Попередні назви – «Соціал-національна партія України». Керівництво партії – Тягнебок Олег Ярославович. Топ-6 кандидатів від партії на місцевих виборах 2020 року до Черкаської міської ради.
Тясько Діана Володимирівна, Декалюк Артем Анатолійович, Саюн Олександр Вікторович, Шило Максим Віталійович, Козир Віталій Вікторович, Рудик Максим Віталійович. У студії представниця політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Діана Тясько. Вітаю вас. Доброго вечора. Пані Діано, розкажіть про команду, що представляє партію у місцевих виборах до Черкаської міської ради. Ми команда, яка взяла на себе значну частину відповідальності за життя міста. Ми керівники стратегічних напрямків та комунальних підприємств, ми громадські діячі та волонтери. Ми вже зробили безліч корисних і важливих справ для міста. Ми маємо досвід та стратегію сталого розвитку і хочемо продовжувати її втілювати в життя. Тут презентували представників наших перші номери на округах, але хочу сказати, що загалом уся команда, вона нас дуже різноманітна. Також зазначу, що ми дуже, як то кажуть, перевиконали, можливо, навіть план по жінках. Хоча, на нашу думку, ці всі квоти – це насправді дуже натягнуто, тому що незалежно від статі людина має ставати депутатом. Проте жінки у нас набрані не, знаєте, як інші політичні сили шукали просто маму, там, сестру, а в нас справді жінки є волонтерками, є працівницями, посадовими особами місцевого самоврядування, вони мають депутатський досвід. Також, якщо вже говорити про перші номери на округах, то тут є у нас представники соціальної галузі, галузі освіти, національно-патріотичного виховання, а також є люди, які були вже мають досвід депутатів. Все? Так. Наступним пунктом знайомства з політичною силою є передвиборча програма. Також маєте 2 хвилини. Так, ми пропонуємо 5 ключів для процвітання Черкас. Ми хочемо будувати розумне місто. І в основу цієї концепції ми кладемо 5 складових. Це безпека, заможність, здоров'я, комфорт і справедливість. Якщо ми говоримо про комфортне місто, то ми вважаємо, що потрібно забезпечити якісні та своєчасні комунальні послуги. Розумне освітлення, розумний будинок, максимальне використання відновлювальних джерел енергії. Безпечне місто. Ми передбачаємо під цим інтелектуальні системи управління дорожнім рухом, сповіщення про надзвичайні ситуації, кнопки екстреного реагування, впровадження міської мережі Wi-Fi. Заможне місто. Це раціональне використання бюджетних коштів, інвестиційна привабливість і, що важливо, мінімальні податки, але платити мають усі. Здорове місто. Що під цим ми маємо на увазі? Перше – страхова медицина, безкоштовна перша медична допомога. Це дуже важливо. І справедливе місто. Ми вважаємо, що жителі міста мають бути максимально залучені до управління. Повинні в місті бути справедливі тарифи, біла зарплата, легалізація бізнесу та економіки. До слова, про останній пункт зазначу, що сьогодні ми підписали декларацію, карта розвитку громади. І вся наша команда підписалася. Це Інститут Республіка збирав, починаючи з лютого до серпня 2020 року, різні пропозиції по місту від громадян. І ми підписали декларацію про наміри виконання цих пропозицій від громадян. Ну і також зазначу, що наша програма десь дуже збігається із тими пропозиціями. Наступне запитання від експерта. Пане Євгене. Шановні пані Діано, запитання таке. У 2018 році представники вашої політичної сили війшли до складу виконавчих органів Черкаської міської ради, отримали посади заступників міського голови, директорів департаментів, ну і інших. І, до речі, ви були працевлаштовані через певний час. При вступі на посади ось деякі висуванці показали нулі прочерки у деклараціях про доходи. Так, наприклад, у квітні 2018 року видання «Громадське» писало, що у секретаря міської ради ні квартири, ні авто він задекларував лише зарплату дружини. Інший висуванець, теж дослівно, теж пусті кишені, жодних грошей і заощаджень. Але вже через рік видання пише, що сім'я секретаря міської ради за рік обзавелася квартирою, будинком і машиною. Нещодавно стало відомо із повідомлень засобів масової інформації, що один з ваших висуванців, який, до речі, веде список до міської ради, пан Воромо, отримав підозру, а сьогодні, здається, був відсторонений від посади, так? До грудня місяця. Скажіть, будь ласка,
Чим можна пояснити такий фінансовий прорив окремих ваших висуванців, які на початку вступу на посаді балансували на межі бідності, а потім почалися з'являтися в деклараціях об'єкти нерухомості, машини, ну і фотографії з відпочинку на курорті? Дякую вам. Так, дякую. Ну, це дуже просто відповісти на це запитання, тому що все майно, яке було придбано Ярославом Нищиком, про якого ви згадували, який наразі вже не є членом партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», який не балотується до міської ради, проте все одно я скажу, що всі його придбання, вони відповідають його доходам. Тобто секретаря міської ради ні для кого не секрет, досить велика заробітна плата, і так само інші посадові особи, і заступники, інші також, ну, всі їхні, як то кажуть, здобутки, вони відповідають їхній зарплаті. Але, ну, на жаль, ви не згадали, що багато хто із нас, будучи посадовими особами, їздить на тролейбусі, наприклад, я знаю, 3 гривні коштує проїзд, і на велосипеді. Тобто, ну, чомусь дуже однобоке висвітлення ситуації, але, ну, якби, я думаю, що вичерпно відповіла на ваше питання. Жителі Черкас також запитують кандидатів у депутати Черкаської міської ради. Давайте подивимось, про що. Що можна зробити, щоб смітники були постійно закриті на митниці? Тому що там вітер часто, і щоб це сміття не розкидалося по всій території. Чи зрозуміло запитання, що можна зробити зі смітниками? Ну, дивіться, по-перше, потрібно... У нас є одна компанія, яка вивозить сміття, «Умвельт». Мені здається, що, можливо, потрібно було, щоб мешканці звернулися до виконавчого комітету міської ради, провести переговори для того, щоб компанію зобов'язати ці, як то кажуть, решітки установити. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день склалася така ситуація, що всі 90% сміттєвих баків у Черкасах, вони є власністю компанії «Умвельт». Але на противагу цьому, ну, «Свобода» вважає, що потрібно розвивати комунальне підприємство «Черкаська служба чистоти». І ми це робимо. Ми закупили сміттєвоз, ми закупили, здається, більше 1000 сміттєвих баків. Ми вважаємо, що, ну, потрібно також, щоб і місто забезпечувало, ну, надання цієї послуги. Тоді можна буде легше знайти відповідального, тому що приватника, ну, набагато важче заставити зробити ці огородження. Проте, ну, щоб це, якби, спростити, це завдання, я знаю, що деякі власники ОСББ, вони самі роблять ці огорожі. Діана, час вичерпався. Ну, я бачу. На екрані зараз бачимо 6 кнопок, під якими приховані топ-6 викликів міста Черкаси. Цифра 1 і цифра 6 вже зіграли, можете обрати з тих, що залишились. Давайте 5. Номер ради «Свобода» під номером 5. Номер 5. Цьому відповідає питання зі сфери медицина. Чи вважаєте, що в черкаських медичних закладах є хабарництво? І скажіть, як будете боротися із хабарництвом, якщо так вважаєте? Ну, насправді, як би то не прикро звучало, воно є. Тут не можна говорити, що цього немає. Але слід зазначити, що є величезне недофінансування з державного бюджету медичних закладів. І десь, можливо, лікарі змушені, лікарі, там, медичні працівники, інші змушені йти на такі кроки. Ну, зокрема, ми вже почали проти цього боротися ще півтора року тому, здається, ми виконком прийняв рішення про заборону цих благодійних внесків, і їх, ну, якби, офіційно заборонили, але неофіційно ми з вами прекрасно знаємо, що все одно ця вся ситуація існує. Ну, єдиним виходом це було би, можливо, створення програм, ну, їх і так уже багато є, програми підтримки закладів медицини, ну, з міського бюджету. Але, можливо, якісь додаткові кошти з міського бюджету могли би вирішити цю проблему. Але, знову ж таки, нагадаю, що це більше прерогатива держави. Ми вже згадували сьогодні Ярослава Нищика і згадували те, що він вже не належить до партії. Проте задаємо іще раз його висловлювання у Фейсбуці, коли він залишав посаду. Одним із пунктів виходу з партії він назвав позицію керівника обласної організації, через яку працівники-тролейбусники 2 місяці не отримували заробітну плату. За його словами, це було партійне завдання. Прокоментуйте, будь ласка, його слова. Я обіцяла, що не коментуватиму взагалі більше ситуації з Ярославом Нищиком, але раз ви запитали,
перепитуєте, то я повторюсь, ми офіційну позицію вже давали з цього приводу. Ніякої партійної вказівки не голосувати за виділення коштів на зарплати ніколи не було. Ну, це вигадана історія. Я не знаю, звідки і для чого поширювалася Ярославом ця інформація. І я думаю, що відповіді на це питання є наше голосування в підтримку виділення коштів на зарплати працівникам Черкаселектротрансу, як і інших комунальних підприємств. У нас ще є час, я уточнюючи запитання поставлю, чому ж тоді не отримували працівники Черкаселектротрансу зарплати 2 місяці? Ну, насправді там дуже складна, як то кажуть, дуже складний ланцюжок, там має кілька пройти інстанцій, ця вся, ну, цей проєкт рішення. І не тільки від виконкому він залежав, ще й міська рада мала потім затвердити це. Тобто це, ну, бюрократична така процедура довга була. Зрозуміло. Завершую знайомство з партією «Бліц» на знання історії і загальних фактів про Черкаси. Тож, маємо 1 хвилину. Скільки у Черкасах вищих навчальних закладів? 7, 5 або 9? 7. Ні, 5. Яка назва площі перед будинком торгівлі? Європейська. Правильно. Яка довжина черкаської дамби через Дніпро разом із мостом? 13,5 кілометрів, 15,3 кілометра або 12 кілометрів? 13,5. Правильно. Назвіть телефонний код Черкас. 0472. Правильно. Яка середня заробітна плата у Черкасах? 7320 гривень, 9733 гривні або 11235 гривень? Здається, 7320. Ні, трохи більше. 9733 гривні. Дякую. Яка довжина бульвару Шевченка? Понад 6,5 кілометрів, понад 5,7 кілометрів або понад 7,5 кілометрів? 6,5. Правильно. Скільки років місту Черкаси? 731, 733 або 734? Я не буду обирати ніяку дату, тому що насправді досі точаться суперечки, скільки насправді років Черкасам. Не це хочу... дійсно, але є офіційна позиція 734 роки. А інша офіційна позиція є інших науковців, які виступають так, проти дійсно, цієї правда. Позиції. Так. Дякую вам. Наступна політична партія – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Переглянемо візитку партії. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дата заснування – 16 вересня 1999 року. Попередні назви – немає. Керівництво партії – Тимошенко Юлія Володимирівна. За даними Центральної виборчої комісії, перші 6 осіб загального списку партії на місцевих виборах 2020 року до Черкаської міської ради. Петрик Руслан Вікторович, Щербина Євгеній Сергійович, Хелетій Олег Павлович, Тренкін Юрій Васильович, Мельник Олексій Олексійович, Міняйло Валерій Володимирович. У студії кандидат у депутати Черкаської міської ради від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юрій Тренкін. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Юрію, маєте 2 хвилини на презентацію команди, яка йде до Черкаської міської ради. Ну, по-перше, я хотів би не так там першу п'ятірку чи шестірку презентувати, а презентувати всю команду і ті підходи, які були застосовані при виборі цієї команди. У нас дуже оновився склад, дуже змінилась структура кандидатів в депутати від «Батьківщини». Ми пішли іншим шляхом. Ми з усіма провідними галузями життєдіяльності міста підписали певні меморандуми. Меморандуми про співпрацю. Так ми підписали меморандум з лікарями, з вчителями, з духовенством. І ці напрямки делегували своїх представників до структури кандидатів в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я вважаю, що якраз таки найкращі представники тих напрямків, які я перелічив, у нас є найкращі лікарі, найкращі вчителі, представлені в нашому списку, представники від релігійних громад міста Черкаси теж представлені в наших списках. Щодо першої п'ятірки, то там... Шість округів, то перший округ, давайте, Руслан Петрик, Юрій Тренкін, Олексій Мельник, от Євген Щербина, от, і Олег Хлетей. Це є перше шість.
Також маєте 2 хвилини на представлення політичної програми партії, з якої йдете до Черкаської міської ради. Ну, я хотів би вам презентувати, перш за все, ми розробили нову стратегію розвитку міста Черкаси. От тут передбачена, і це єдина команда «Батьківщини», яка її розробила, це понад 30 сторінок, які затрагують всі без виключення напрямки життєдіяльності міста. Ми 5 років, будучи депутатами, ми не тільки займалися законотворчою діяльністю, ми ще й зробили ретельний аудит міста Черкаси. І на підставі цього аудиту розробили стратегію. Також цю стратегію можна перейти по QR-коду, да, от зараз модне слово, і не тільки ознайомитись з нею, але й додати свої пропозиції, зауваження і так далі. В нас в даній стратегії є 3 основних напрямки. Розвиток бізнесу та інновацій, що передбачає створення нових індустріальних хабів, національних, з Черкас зробити національний освітній центр і міжнародний логістичний центр. Другий напрямок – це комфортне життя і комфортне місто, яким теж передбачено 5 цілей, які команда «Батьківщина» буде реалізовувати протягом своєї каденції. І наступний напрямок – це напрямок 3, це культурний експорт та туризм, де теж розписано 5 цілей, де Черкаси повинні стати столицею туризму, столицею спорту і так далі. І все це ми будемо втілювати в життя, будучи при владі. Зрозуміло. Наступне запитання від політичного експерта. Пане Євгене. Шановний пане Юрію, запитання таке. Нещодавно видання 18.00 оприлюднило матеріал під назвою «Привіт, я з криміналом», кого з кандидатів у депутати підозрюють у розкраданнях бюджетних коштів. У цьому матеріалі згадується ваше прізвище, Євгена Щербина, який балотується, згадується Олексій Мельник, який також балотується, Олександр Ядвіга, Костянтин Слабенко. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями добираються кандидати у депутати від вашої політичної сили з огляду на ці матеріали, які оприлюднені у пресі? Я хочу наголосити на тому, що ви дуже не ретельно стежите за нашим спілкуванням, тому що якраз такі критерії, за якими ми обирали людей, я навів. А щодо цих осіб, то жодного обвинувального акту немає. А я вам скажу більше. Проти це виключно щодо Щербини і мого прізвища, яке там згадується, то це виключно політичне замовлення. І зараз є порушено, чого ж ви про це не кажете, що є порушена кримінальна справа проти прокурора області Бондаренка, проти процесуального прокурора, проти прокурора області Овчаренка, проти процесуального прокурора Бондаренка за безпідставне порушення кримінальної справи, за відсутністю складу злочину. І зараз ці справи перебувають на розслідуванні в Державному бюро розслідування. От. І я думаю, що винні в безпідставному порушенні даних політичних замовлень і кримінальних справ обов'язково будуть покарані. Ви оскаржуєте? Я не оскаржую, я порушив кримінальні справи. Вони порушені, внесені до єдиного державного реєстру. Якщо необхідно, я надам документи. Порушені кримінальні справи проти очільника прокуратури області Овчаренка і процесуального прокурора Бондаренка за безпідставне порушення кримінальних справ. Пане Гене, є що прокоментувати? Ну, будемо сподіватися, що за результатами ви поінформуєте громадськість. ЄДР. Чим воно завершилося? ЄДР є, я вам скину. Наступною рубрикою є запитання від жителів Черкас. Будь ласка, увага на екран. Цікавить питання, коли буде реалізована програма «Безпечне місто» і що взагалі буде створюватися і включено в цю програму? На минулій сесії Черкаської міської ради було виділено 7,8 мільйона гривень і передано на департамент поліції Черкаської області для створення програми «Безпечне місто». Я думаю, що кошти виділені. Поліція, обласна поліція. Тобто ми передаємо кошти на область. От це буде в рамках департаменту, як він зараз називається, департаменту поліції. Що вони мають зробити за ці кошти? Вони повинні встановити камери і в місті, а також саму систему, де буде це відображатись, і де буде не головніше ж камера, головніше, щоб їх хтось дивився і на підставі цих даних приймав певні рішення і вживав певні дії. От. Тому я думаю, що все це буде реалізовано в новій програмі «Безпечне місто». Кошти місто Черкаси на минулій сесії спрямувало на даний захід. Зараз маєте обрати одну із цифр, залишились вільними 2, 3 і 4. Під цифрами зашифровані питання, що стосується життєдіяльності міста. 3. 2, 3, 4. 3. 3?
Під цією цифрою зашифрована галузь освіти. У програмі розвитку позашкільної освіти міста Черкаси на 2017-2021 роки серед основних загальних проблем позашкільних закладів назвали слабку матеріальну технічну базу, низький рівень фінансування, відсутність якісного маркетингу у позашкільній освіті. Яким ви бачите розвиток позашкільної освіти у Черкасах? А хто назвав? Це в стратегії розвитку позашкільної освіти у місті Черкаси. Я вам хочу сказати, що таких коштів безпрецедентних на розвиток позашкільної освіти, які виділялися за цю каденцію депутатами, ну ще таких прецедентів не було. І дійсно за останні 5 років позашкілля почало оживати. Я був депутатом по митниці, то я вам можу відзвітувати по митниці. На митниці було 3 садочки, які в жодному з них був передбачений басейн, але він не працював вже довгі роки. В усіх 3 садочках басейни відновлені, басейни працюють. В усіх 3 садочках зроблені ремонти харчоблоків, ремонти пральн, ремонти групових осередків. Тому я вважаю... Позашкільна освіта. Позашкільна – це гуртки. А, дошки. Позашкільна? За позашкільну освіту це, гуртки теж було дуже багато виділено. Я от як очільник федерації дзюдо, то було виділено кошти на ДЮСШ «Вікторія». І дійсно він має всі... умови для нормального тренування, для нормального розвитку. Тому я вважаю, що кошти виділялись достатньо, але єдине там було питання щодо неможливості займатися дітям на полях, які належать загальноосвітнім школам, то це питання теж було вирішено на сесії, було прийнято рішення про мінімальну, там, щоб не порушувати закон. Час вичерпався. Наступне питання стосується роботи партійної приймальні. За даними громадянської мережі «Опора», під час карантину була кепська комунікація із об'єднанням «Батьківщина», яка має солідні фракції у Черкаській обласній та Черкаській міській радах. Телефони офісу та приймальні, що опубліковані в відкритому доступі, не працюють, не обслуговуються чи за ними ніхто не відповідає, як і на форму звернень, пише «Опора». Прокоментуйте, як працюють громадські приймальні. Більше того, хочу сказати, позавчора була з візитом на Черкащині лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона відкрила свою громадську приймальню і центр захисту черкащан. Там він працює в будні дні з 9 до 6 години. Телефони завжди піднімаються, завжди там є юрист, завжди є адвокат, завжди є люди, які приймуть звернення, допоможуть написати звернення на депутата, неважливо якої ради. Ще раз повторюсь, Героїв Дніпра 61/1 працює. Це приймальна Юлія Тимошенко, це приймальна Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» і центр захисту черкащан. Плюс ще в нас є центральний офіс на Шевченка 150, який теж працює в усі будні дні з 9 до 6. Там теж є секретар, там теж є приймальня і працює завжди. Тобто ви кажете, що приймальня працює і телефони відповідають? Так. Зрозуміло. Останнє питання на сьогодні – це бліц на знання міста Черкаси. Будь ласка. На якій площі Черкас стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку? На Театральній. Правильно. Скільки коштує квиток у черкаських маршрутках? 5 гривень. Правильно. Черкаський академічний музично-драматичний театр належить до Черкаської міської ради чи обласної. До Черкаської обласної? Обласної. Правильно. А плитку кладе міська. Давайте. Це теж правильно. Скільки людей носять звання почесний громадянин Черкас? Багато. 65, 56 або 156? 65. Правильно. Хто автор Черкаської водонапірної вежі на території Черкаси-водоканалу? Городецький, Шухов або Одарич? Шухов. Правильно. Яке селище належить до Черкаської міської ради? Червона Слобода. Ні, до Геронімовки. Ні. І ще? Давайте далі. Це Оршанець. Оршанець, да. Де знаходиться Амброс Хаб? Бивше здання та табачки. Правильно. Скільки коштує квиток у черкаський зоопарк? Останнє питання. 40 гривень. Це пільговий. І 60 гривень повний квиток. Так ми ж за пільговий кажемо. Всі повинні будуть пільговими. Це була програма «Виборчий округ місцеві». Сьогодні свою партію та команду презентували кандидати у депутати Черкаської міської ради. Завтра у цій студії зустрінемось із представниками політичної партії «Пропозиція», партії ветеранів Афганістану, Соціалістичної партії Олександра Мороза, політичної партії «Національний корпус» та політичної партії «Демократична Сокира». На цьому все. Побачимось завтра о 19:20, одразу після випуску новин.